рішення про зміну релігійної підлеглості, підлеглості тому чи іншому центру здійснюється на загальних зборах релігійної громади. Не більшістю голосів, як було раніше, а двома третинами голосів від того складу, який потрібно, щоб зібрання було повноважним. Все це здійснюється шляхом внесення змін та доповнень до статуту. У кожної громади є статут. І в статуті написано, що ця громада належить до такої-то єпархії, такої-то церкви. На загальних зборах громади вносяться зміни, і йдеться про те, що ми, дві третини нас, ми говоримо, що ми хочемо належати до такої-то єпархії, такої-то церкви. Це найменш політичний закон. Це закон, який може бути ухвалений на реалізацію права громади змінити свою релігійну підлеглість. Таке право не є в законі, але як це зробити, часом це для неї видається неможливим. Це по-перше. І друге, держава не може прописати процес переходу в такий спосіб, в який це, наприклад, здійснюється для акціонерного товариства чи для якоїсь господарюючого об'єкту, тому що це релігійна громада, автономію якої держава поважає. Тому в цьому законопроекті постійно йдуть відсилки до статуту релігійної громади.